Христос посреди нас. Дорогі телеглядачі, сьогодні ми з вами розглянемо у телепрограмі про ті питання, які необхідні у нашому житті. Сьогоднішня програма, вона показує нам великий смисл. Смисл того життя, котрий ми повинні задуматися. Ми з вами розуміємо, але інколи сумніваємося. І наша програма сьогодні буде звучати так. В чому небезпека життя без Бога? Сьогоднішній день, сьогоднішній час ми будемо розглядати із протоієреєм Даніїлом цю тему для того, аби ми з вами змогли зрозуміти, в чому небезпека дійсно життя без Бога. Життя без Бога, воно взагалі кожному відомо, що це є пагубне життя, це не має ніякого смисла, навіть пару десятків років на цій благословенній землі. Казало бися, що дуже багато людей робить собі акцент, що ці люди можуть прожити без Бога, не ходячи в храм, не виконуючи тих і інших заповідей Божих, не общаючися по-християнськи з християнами. І людина, живучи в той момент довольно прекрасно, не задумовується не за славу Господню, не задумовується навіть за те, що прийде час смерті, і після смерті ми так і інакше повинні зустрітися з Творцем, з тим Творцем, котрий создав нас, котрий нам дав життя. І якраз ця програма дуже прекрасно, вона нам показує для того, аби ми зрозуміли, що відбувається в нашому житті, і де опасність, і де ми її бачимо, і чи ми на неї звертаємо увагу, чи ми на неї не звертаємо увагу. Сьогодні ми з отцем Даніїлом будемо розмовляти про цю дію, про цю, будемо говорити так, щоб ми зрозуміли проблему, тому що це є дійсно проблема життя без Бога. Це для християнина, це ми не можемо оприділити, як це може відбуватися, життя без милостивого Бога. Він є милостивий до нас, і його милость, вона завжди є з нами, але інколи, коли людина отвергає милость Божу, тоді ми бачимо всякі іскушення, які відбуваються в нашому житті. Ми, отець Даніїл, повинні донести до наших телеглядачів про цю тему, яка є в нашому житті. І як би ви змогли пояснити людині, щоб людина більш утвердилася в Бозі і щоб її життя було з Богом? Ну, я би хотів своє слово почати із самого початку. Ми знаємо із Біблії, знаємо вже і доказано це багатьма ученими, що життя на землі, воно не створилося від тих чи інших дій, а воно є творінням Божим. І сама людина, і всей всесвіт, воно є творіння Боже. Бог дає життя кожному, починаючи від маленької пилиночки і закінчуючи Всесвітом, і дає життя кожній людині. А про це ми можемо знайти твердження у Псалмі 104-му, можемо підтвердження знайти це у Євангеліста Йоанна Богослова, і можемо це підтвердження знайти у Бутті, можемо це підтвердження знайти і в посланні Колосанням апостола Павла, що Господь дарує кожному життя. І я вважаю, що життя людини без Бога, воно є марною тратою часу. Тому що кожна людина, вона повинна благодарити свого творіння. Перш за все, це цей великий дар, який він дає людині. Кожен із нас празнує у своєму житті день народження, але ніколи не задумується, що цей день Господь дарує нам із вами самий великий дар,
який є на землі, це наше життя. І ми повинні благодарити Бога і всячески Його прославляти за цей великий дар. Тому що немає ніякої більшої благодаті і більшого якогось дару у житті, ні з чим його не можна порівняти, ні з багатством, ні з певною властю в нашому житті, той дар, який дарує нам Бог. Це наше життя. І так чи інакше, хоч ми або віруємо в Бога, або не віруємо в Нього, ми все ж таки залежимо від нашого Бога, і наше життя залежить від нас. Звичайно, що ми можемо бачити дійсно ці події і ці дії, які відбуваються, і людина інколи вона проживає і думає собі, що от як прекрасно ми проживаємо, от нам не потрібно ходити там, наприклад, в храм, не треба соблюдати 10 заповідей Божих. Я бачив один такий епізод житті. Коли людина, казало бися, віруюча, людина, християнин, який повинна знати, що якщо вона християнин, вона живе заради Христа, заради Бога, Творця. І один раз, коли людина працювала у воскресний день, священнослужитель, проходячи біля цієї людини, звернувся до цього чоловіка і сказав: «А чому ви працюєте? Сьогодні же воскресний день, неділя». А він каже: «Так всі ми помремо», відповів цей чоловік. Ну, але священнослужитель відповів дуже мудро і правильно, що да, ми всі помремо, але не знаємо, як будемо помирати. Якраз ми можемо звернути увагу, що дійсно тут є така опасність не вірити в Бога, бо Бог сотворив все. І якщо нас, наприклад, хтось обіжає, дає нам якісь неправильні розуміння в нашому житті, то ми дуже ображаємося на цю людину. А представте собі, що коли всемилостивий Бог, Він нам дав життя по образу і по подобію своєму. Кожна людина, вона є індивідуальна, їй нічого не потрібно більше, як вірити в Бога. Їй все дано на цій благословенній землі. Труд, відпочинок, якісь певні радощі, да, і скорбі є в нашому житті. Але якраз це для того, аби ми зрозуміли, що це є гармонія нашого життя. Тому що якщо б ми лише на одну сторону все ставили і клали на правовес, то час від часу і прийшло б время, коли ця планка, вона б зупинилася. Ну, можна сказати, що людина, яка проживає без Бога, без віри в Бога, вона живе тільки, можна сказати так, матеріально і живе тільки для цього світу. Хоча кожна людина трудиться, має те чи інше в своєму житті, але пізнати насолоду життя із Богом і не вірити в Нього – це невозможно. Пізнати насолоду життя і не вірити в Бога – це теж невозможно. Тому що ви правду замітили, що в нашому житті буває різне. Бувають у нас радості, але бувають і скорбі. Але тільки людина віруюча, тільки християнин, тільки людина, яка правильно вірує в Бога, вона кожний момент свого життя розглядає зовсім по-іншому. От візьмемо собі якийсь момент у нашому житті, людина, яка з Богом, вона той чи інший момент перенесе зовсім з іншими думками, зовсім з іншим настроєм. Якщо людині важко, вона помолиться, прийде в храм, поісповідується, попричащається, поговорить з духовником чи із наставником, священником, монашествуючим, і вона від цього получить велику награду. Получить милость велику від Бога і получить те чи інше розрішення у своєму житті. Може, деколи не то, що вона ожидала, але
ті слова, які їй скажуть священнослужителі, вони будуть йти від Бога. І ці слова, вони стануть для неї спасительним таким ковчегом, і в цьому ковчезі вона буде як кораблі по життєвому морю йти і обов'язково спасе свою безсмертну душу. Скільки ми бачимо сьогодні прикладів людини життя без Бога, дуже багато. От, дуже багато зараз молодіжі і інших людей різних вікових категорій, де ми зустрічаємо, що людина закінчує життя самовбивством. Це є дуже великий гріх, і це є свідчення про те, що людина живе без Бога. Тому що людина зустрічається в своєму житті з тим чи іншою ситуацією, і вона далі не бачить смислу життя. Вона бачить певний кінець того чи іншого життя, яке було в неї, і вона до цього життя привикла, а далі вона нічого не бачить, і вона віддає свою безсмертну душу в руки дяволу. І це є дуже і дуже велика катастрофа сьогодні у нашому житті і в сучасному суспільстві, що люди, особливо молодіж і різні вікові категорії, сьогодні живуть без церкви, сьогодні живуть без Бога, і вони не знають істинного, істинної цілі життя. Ібо, каже Серафім Саровський, що ціль життя – це обуження, тобто спасти себе, свою безсмертну душу, а ті люди, які будуть бачити, що ми спасаємося, вони будуть спасатися коло нас. Тобто людина віруюча, для неї ціль життя – це спасіння своєї безсмертної душі. І вже віруюча людина, вона не живе тільки сьогодні цим матеріальним світом, а вона живе і духовно. Духовним світом. І такій людині намного легше жити у цьому житті, тому що вона йде через всі певні життєві ситуації до великої радості. Радості життя з Богом у житті вічному. І от ми, що ми можемо, який приклад навести людини життя без Бога? Це я би хотів, щоб ми із вами спомнили притчу про блудного сина. Ця притча читається у Святому Євангелії на початку в неділі підготовітельні до Великого Поста. Що ми там бачимо? Ми бачимо двох синовей батька, де в образі батька виступає сам Господь. А два сини – це є дві різні типи людей. Це життя з Богом і життя без Бога. І що ми бачимо? Що людина, яка вибирає життя без Бога, вона, як ми бачимо сьогодні, живе життям фізичним, як і цей син. Він живе розпутно, тратить все те, ті дари, які Господь йому дає. Але з часом проходить час, і ці дари закінчуються. Людина осознає, що вона сама, що їй немає до кому допомогти, що їй нема кому сказати добре якесь слово. І добре, що цей син зрозумів це і вертається до свого Творця. Моє слово, навіть небезпека, котрі, означає, що це дуже і дуже погано. Но, на превеликий жаль, зараз якось так все стремиться вперед, навіть християни так стремляться вперед, що вони навіть не замічають цю небезпеку. Їм церква возглашає, що зупиниться, там є небезпека, там немає життя з Богом. Це є дуже велике. І чому? Коли людина послухає церкву, тоді вона буде з Богом. Туди Бог буде рядом завжди з цією людиною. Дуже правильно, але коли людина знаходиться з Богом, ну, коли вона сумнівається, тут теж є така опасність. Бо є дуже багато людей, які говорять, що я вірую в Бога, а задати пряме запитання, хто такий Бог, людині вже важко відповісти. Тому що людина, вона не відчуває, вона лише бачить. А ми бачили самі навіть настанови Ісуса Христа, Сина Божого, який говорить, що каже, блаженні ті, котрі не видять, а вірують. От віра – це настільки є життя,
що просто ми повинні відчути, що Бог з нами. Ви дуже правильно кажете, тому що Бог – це є любов. І своєю великою любов'ю, огороджуючи людей, Господь дає нам певні правила нашого життя. Ці правила життя ми знаходимо у 10 заповідях. Ці правила життя ми знаходимо у заповідях блаженства. Ці правила життя ми знаходимо у великих прикладах, духовних книгах, книзі, псалтирі, в інших духовних настановах нашого життя. Ми можемо порівняти життя з Богом, це життя в певних законах. Людина, вона завжди живе в законі. В якихось певних правилах. Якщо вона виходить із цих правил, тоді така людина губить себе і своє життя. Подивимося з самого початку. Діти, коли ви зростають в сім'ї, вони живуть у законі сім'ї. Батьки ставлять ті чи інші правила, і діти по цих правилах живуть. Якщо забрати ці правила, не буде сім'ї, буде велика біда. Тому, возростаючи, діти живуть у певних законах школи, університету, армії і тому подобне. Теж є певні правила. І коли дитина старається жити цим правилом, людина, вона має те розмірене і прекрасне життя, до чого її призивають. Потім людина живе правилам держави, конституції і тому подобне. І ми бачимо, що людина без правил, без якихось певних законів не може проживати. Тим більше людина не може проживати без законів Бога. Тому що всі ті правила, і правила сім'ї, і правила школи, правила інститутів, армії і держави, вони всі беруть свій початок від тих правил, які установлені Богом. Так, да, прекрасно сказано, і дійсно, що самоє слово Бог, воно повинно так відчуватися, щоб ця небезпека, котрая буде всюди йти з нами у нашому житті, щоб вона не мала міста у нашому житті, а щоб дійсно був Бог. По-християнськи дуже багато людей задає запитання, а як можна порозуміти, що от Бог? Дуже є багато людей, сумніваючихся, но вони мають страх Божий. От коли людина має такий страх Божий, це там не є якийсь такий страх, як перед якоюсь там людиною земною або якоюсь подією, яка відбувається, а страх він такий уверений і благий. Але все одно він має страх. Для того, щоб ця небезпека нас не звела десь із істинного путі, то Бог завжди говорить, що «Ідіть рядом зі мною, я ваш Бог». Коли ми читаємо Біблію і у Ветхому Завіті, в Старому Завіті, там дуже багато показано уточнень, що Бог говорить своїм людям, котрі він ізбрав, що «Я ваш Бог». Ви не повинні мати страх. Ви повинні мати віру. Ви повинні слухати то, що я вам говорю. Но, на превеликий жаль, ми можемо повернутися у наше сучасне зараз життя. Людина каже, а та що там Бог, де Бог і тому подобне. Людина уже забуває за той ризик, за те, що може відбутися в житті. А в житті багато відбувається чого. І коли відбудеться якась трагедія, грубо говоря, в нашому житті, де ми плачемо, де ми суєтимося, де ми багато чого вирішуємо, то ми завжди потім запитуємо, а чому так? А чому Бог так зробив? А чому Бог так дав? Ні, Бог дав нам свободну волю. Він сотворив нас по подобію своєму. Ми є вільні, але ризик, він завжди є рядом біля нас. І в нас є вибор. Або ми є з Богом, або ми є із своїми амбіціями, якимись такими, своїми такими сильними думками, котрі думки – це не завжди реальність. І святі отці говорять, що каже, бдіть,
тому що це є мост в ад, прямий мост в ад. Тому що, якщо ми думаємо і просимо від Бога, щоб Бог благословив, це добре, це відбувається. А якщо ми думаємо, і воно не реалізується в нашому житті, тоді ми робимо Бога винуватим, тоді ми якось висловлюємося про Бога недобре, тоді ми хочемо від Бога відійти. Але ми не маємо цього права робити, тому що ми є християни. А християни, вони завжди пам'ятають про ту подію, яка відбулася, де Христос показав свою любов жертвенну. На Христі був розпнятий і воскрес. Він воскрес для того, щоб ми зрозуміли, що Бог завжди з нами. Що цього ризику, цих всіх інших іскушеній ми можемо минувати. Ну просто, якщо б ми хоча б ранком молилися, хоча б ми частіше в храмі бували, частіше і сповідувалися, причащалися, ми б відчули Бога. Ми б любили Його не лише просто словом, ділом, або там по книгі, або по телевіденню, або тому подобне. Ми б Його любили своїм серцем. Тобто людина повинна вчитися жити з Богом, так, можна так навіть так сказати. А для того, щоб вчитися, ми знаємо, що треба багато черпати ти звідки з інформації. Да. І звідки людина може почерпнути інформацію? Із книг. І почерпнути можна інформацію сьогодні із багатьох средств інформації, які сьогодні нам дані. А дуже багато, але, на жаль, сьогодні людина не шукає інформацію, та, яка становиться для неї буде прикладом у житті. А, на жаль, ми більше за всього шукаємо інформацію, яка розлікає нас. Тобто шукаємо те, що нас не приближає до Бога, а удаляє. І от дуже є прекрасна книга Біблії, книга Екклезіаста, де сам цар Соломон, який був прекрасною, розумною людиною, описує свої думки. Описує свої думки, які у нього були, із, виходячи із його життя. Він попробував дуже багато різних сторін життя, і в тому числі життя десь було в нього і без Бога. І от я би хотів сказати тільки таких пару тезисів із цієї книги, що Соломон описує у своїй мені. Він каже, що знання – це марнота. Тобто ми із вами марно, в тому чи іншому смислі, тратимо час. Задоволення та багатство, вони теж, він називає, теж марними. Тому що вони приносять, якщо приносять якесь задоволення, то тільки на деякий якийсь час. І все одно потім людина становиться пустою, і вона не знаходить якогось такого радості у житті. Він каже, що матеріалізм, тобто ті люди, які не визнають Бога, вони атеїстами і тому подобне, вони живуть більш матеріально. Він каже, що матеріалізм, він недалекоглядний. І це теж це є правда, тому що наскільки людина проживає тут, на цій благословенній землі, ті чи інші роки, кому скільки Господь отміряє в нашому житті, і ми можемо спомнити по цьому прикладу, по цьому поводу приклад із Євангелія, де Господь описує про багача і Лазаря. Ми бачимо, що багач жив певне життя тут на землі, але його життя закінчилося, і він помирає. Жив і Лазар рядом біля нього, ну, іншим життям, життям біднішим. Але теж приходить час, і він помирає. Тобто і та людина проживає певне кількість життя, але і потім проживає. Ну, головне не то, скільки ми проживаємо, а головне те, що потім сталося з цими людьми у житті вічному. І там уже, коли Лазар був на лоні Авраама, він благодарив Бога, що він попав у таке прекрасне райське життя, тому що перед ним стояла вічність у райському житті. Не кілька років на цій землі, а вічність. А що робив і що казав цей багач? Він плакав.
Він плакав і просив, щоб хтось прийшов на землю і сказав його рідним і близьким, щоб вони не жили без Бога, а щоб вони жили із Богом. Тому що він побачив, що те життя, ті кілька років на цій землі, вони пройшли скоро, а перед ним стоїть вічність у тому місці, де немає Бога, де є плач і скрежет зубов. І я думаю, що це має бути для нас одною з головних тем і задач. Не ці кілька років на цій благословенній землі, а та вічність, яка чекає нас, кожного із нас. Що іде і як ми будемо проживати? Чи ми вічно будемо мучитися від своїх гріхів, чи ми будемо вічно наслаждатися у великій любві, ті, які Господь уготовив кожному віруючому в Нього і тому людині, яка живе із Богом. Ці люди якраз показали нам про небезпеку. Іменно тут, да, небезпека такого життя без Бога. Іменно то, що нас чекає. Тому що, да, задоволення нашого життя, вони, можна їх знайти в певній чи іншій мірі десь і без Бога. Але це, можна сказати, тільки та людина, яка не знає життя з Богом. Тому що життя з Богом, воно мирне, воно спокійне, воно направлене в правильне русло, і воно веде до спокою душевного, до спокою тілесного. Тобто людина може наслаждатися, навіть просто дивлячись на цей прекрасний і благословенний світ, який сотворив Господь. Хоча в житті буває різне у кожної людини, але невзираючи ні на що, навіть побачивши прекрасне небо чи прекрасний цвіток, людина вже радується, тому що вона бачить руку Творця. І знає, що ця рука Творця, вона присуща у його житті, і він іде до великої радості в житті вічно. І коли ми бачимо якісь такі глобальні катаклізми, якісь природні, котрі відбуваються, і ми їх якось переживаємо, то ми якраз бачимо про небезпеку. Небезпека якась така видима, але ми повинні дійсно звернути увагу на те, що як описується нам про Лазаря і багача, що зупинимося, не спішим, подумаємо правильно, посоветуємося із тими людьми, котрі є важливими в нашому житті. Не проклинаємо зразу. Ми там, нас обіжають, і ми там зразу, там, знаєте, так якось обурено ставимося до їхніх там слів, настанов. А якраз ці настанови, вони так зупиняють нас, щоб ми не йшли, бо там, каже, небезпека. Це добре, що ми зараз можемо з вами розмовляти, і багато можуть бачити цю програму, хтось подивиться, візьме книгу, почитає, почне змінювати своє життя, почне удалятися від тої небезпеки. Але є такі люди, котрі, вони шукають собі цю небезпеку. Шукають, і ці люди, будемо говорити так, що вони далеко від Бога. І церква призиває нас до того, аби ми повернулися. Повернулися до життя вічно. Тут лише пару десятків років на цій благословенній землі, а потім вічної мучення і вічна радость. Так що, лучше тут бити бодрому. Не треба розслаблятися, не треба думати собі, що от я повинен то і то. Треба слухати і треба берегтися небезпеки. Я вважаю, що єдиним правильним шляхом життя, способом життя, це є життя з Богом і є страх Божий, в страсі Божому. Ми не повинні боятися Бога. Бог – це не щось таке дивне і нам невідоме. Бог – це є любов, і який несе у світ любов. Тобто він хоче, щоб ми жили і у любві. У любві друг до друга, у любві в сім'ях наших, у любві до наших рідних, близьких, у любві до наших тих, хто нас окружає, у любві до тих людей, з якими ми десь працюємо, стикаємося і тому подобне. І якщо ми будемо любити Бога і любити нашого близького, неважно, чи то сусід, чи то є інша людина, яка нас зустрічається, тоді ми от знайдемо це щастя у нашому житті. А страх Божий – це є не що інше, як боятися обідати Бога своїми діями. А якими діями? Тими діями, які направлені проти заповідей Божих, проти
тих законів, які Господь дає нам, не для якогось нашого порабощення, а для того, щоб ми у цьому житті мали прекрасне і щасливе життя. І от я би хотів ще спомнити одну із розмов Спасителя, де ми бачимо, коли він говорить із багатим юношем. Ми бачимо, що це описує нам святий евангеліст Матфій у своїй книзі і у Євангелії. Ми бачимо, що людина приходить до Бога. Вона, ну, її називають у Євангелії багатим. Тобто людина мала певний статок, мала певну якусь власть, мала якусь, можна сказати, якусь матеріальну радість у житті. Але що її толкає прийти до Спасителя? Я вважаю, що все-таки ця людина, хоч вона мала певне життя, все-таки вона не досягнула того щастя і не досягнула тої радості, якої би хотіла. І от ця людина каже Богові, що мені ще зробити, щоб я наслідував життя вічної. Знову ж таки, ми знову вертаємося знову до богача і Лазаря. Тут знову людина переживає за життя вічної, за те, що буде потом. І Господь каже йому, дає настанови, соблюдай заповіді, люби близьких, рідних, допомагає і тому подобне. Ну, але ця людина робила все це. Хоча деколи і християни не роблять того, чого учить Святая Церква. Хоча і ходять в храм, хоча кажуть, що вони віруючі, але є велика проблема. Це та проблема, що людина не живе по тому, як учить церква. А вона живе певним своїм життям. А ходить в храм там, чи спілкується із священниками, ну, для тої чи іншої міри, але не пускає це життя у своє життя. І от ми бачимо, що Господь каже. Він каже цьому юношові, що саме важливе для спасіння нашої безсмертної душі і для життя вічного, це щоб ми все поклали на жертвенник Богові. Тобто, щоб ми все своє те життя, яке є у нас, постаралися жити так, щоб прославляти Бога і допомагати тим людям, які зустрічаються нам із вами у нашому путі. Щоб ми все своє імення, як каже Господь, роздали нищим і йшли за Богом. Роздати свій якийсь там статок у нижчим сьогодні не призиває церков, а воно є сказано так алегорично, але це воно означає, щоб ми всі своїми силами, які є в нашому житті, і возможностями нашими, у нас різні возможності у кожного із нас, хтось може допомогти окружаючому своєю якоюсь фізичною силою, хтось може розумово допомогти, хтось може якось матеріально допомогти сьогодні нашим рідним і близьким. І це буде роздати все во ім'я Бога. І цим самим життям, таким прекрасним життям, ми наслідуємо життя вічної. І що сьогодні, і ми стараємося донести до вас, дорогі телеглядачі, що саме важливе у нашому житті – це життя з Богом. А якщо Бог буде з нами, а ми будемо з ним, то тоді ми будемо мати велику радість. Радість життя із Богом, і це буде велика насолода. Але якщо ми із вами не попробуємо цієї насолоди, якщо ми із вами не будемо старатися жити з Богом, то ми ніколи і не познаємо цього прекрасного життя. Тому що як можна сказати, що воно солодкоє, якщо ми з вами його не попробуємо? Ця євангельська притча, вона якраз показує нам то, що цей молодий чоловік був задоволений у всьому на цій плавсині землі. Але щось все-таки не доставало йому, бачите? Він не відчував ту небезпеку. Господь зустрічається з ним і, бесідуючи, він йому відкриває життя вічне. Він відкриває, що, друже, тут є небезпека. Зупинися, зроби так. Але він його не примусово заставляє. Людина сама приходить, да, бачите? Просто він сам запитує, а як, а що, а чому? Бог йому розповідає таке, що ти можеш бути зі мною. І це було дуже видимо, тому що
Спаситель робив такі прекрасні дії, що там сумніву не могло бути. Ну, але прийшов час, де і так розпіняли Христа. І зато Церква Свята, вона якраз нагадує нам про це, що небезпека є. Небезпека в будь-який момент може бути. Навіть якщо ми будемо себе бити в груди, що ми такі віруючі люди, що ми от там робимо то, або поступаємо так, а не відчуваємо небезпеку, це є проблема. Це є дуже і дуже велика проблема. Кожен з нас повинен відчувати цю небезпеку. Що життя без Бога – це точно так, як кожна людина. Ну, наприклад, ми, священнослужителі, вам доносимо, що Бог є. І Він любить нас. І наше життя без Нього, воно не має смисла. Ну, од нас лише залежить одно – повірувати в це. Так, і кожна людина, ну, наприклад, там тот і інший діяч, він буде так же само запевнювати нас про небезпеку. Про ту небезпеку, яка може зустрітися нам на нашому шляху. І це настільки інколи дуже важливо є, що треба дійсно подумати над цим. Над цим треба не думати, а над цим треба працювати. І працювати так дуже умільно, тому що це не просто так. Це, як ви думаєте собі, Цим треба жити, можна так сказати. А ми повинні боятися пасти від Бога. А ми повинні з вами мати великий страх, тому що людина сама на путі, вона заблудиться. Якщо людина сама йде по дорозі, не знаючи дороги, а життя – це, можна сказати, велика дорога. Велика дорога, і якщо ми на цій йдемо по дорозі і не знаємо дороги, ми можемо звернути в ту чи іншу сторону. На нашу думку буде казатися, що я йду правильно, я йду так, як треба, але я заблужуся. А якщо людина йде з поводарем, тобто з тим, хто його веде, значить, ця людина, яка веде, вона знає цю дорогу, знає, як правильно пройти її, то тоді людина не заблудиться. Для кожного із нас поводар і та, хто має йти впереді, спереді нас, должен бути Бог. Должен бути Бог, тому що Він той єдиний, хто хоче людині сьогодні добра. Хто хоче, щоб людина спаслась, хто хоче, щоб людина мала радість у житті. Дуже-дуже рідко сьогодні, хто хоче нам добра? Може, десь якісь наші рідні, близькі, якісь наші знайомі, вони нам желають певного там добра чи щастя. А більшість сьогодні настільки світ важкий, настільки люди сьогодні порабощені гріхом, що сьогодні бачать у людині не брата, не бачать у людині образ Божий, а бачать сьогодні у людині супротивника, бачать у людині сьогодні завісника, бачать у людині якесь зло. І думають собі, треба бо я жив. На що буде жити людина, та якась, яка коло мене живе? Ліпше я буду мати то чи інше, а ця людина, що би не мала. Оце є дуже великий такий страх, коли людина сама без Бога, і це є велика небезпека. Тому що кожен із нас, ідучи сам, заблудиться. Ми про це дуже багато вже говоримо, і всі про це говорять, що ми не повинні мати лише одну свою думку. Ми повинні десь трошечки і прислуховуватися. Неважно, яка в тебе посада, неважно, який в тебе вік, неважно оце. Прислухатися можна навіть інколи до дуже молодої людини, навіть до младенця інколи. Младенці скажуть такі слова, які ми їх відчуваємо, але ми їх не хочемо прийняти. Ну, так як ми розглянули це питання з вами, я би хотів, щоб ви на закінчення нашої програми сказали настанову, як ви руководствуєтеся цією, як ви збігаєте цієї небезпеки, котрі є
десь зустрічається на вашому шляху? Ну, у своєму житті я стараюся керуватися завжди заповідями Божими, заповідями блаженства. Стараюся у кожному дні мого життя знаходити ті радості, які Господь мені посилає. Навіть деколи і у тих скорбях, які є в моєму житті, я теж шукаю певну радість, тому що ніщо так просто нам від Бога не дається. І знаходячись з Богом, я бачу, що це є правильний путь. І на цьому путьові я стараюся приобрести в своєму серці і відкрити своє серце все більше для Бога, для того, щоб там поселилась тишина, любов, мір і благодать. А якщо буде це в всьому моєму серці, то, невзираючи ні на що, моє життя буде прекрасне на цій благословенній землі. І я надіюся, що Господь дасть мені і тим людям, за яких кого ми молимося, які звертаються до нас, теж цю радость і потім вічне життя і блаженство у Його царстві. Дорогі браті та сестри, хочу сказати вам на закінчення, що дійсно дуже важливо общатися із мудрими людьми, дуже важливо мати любов друг до друга, дуже важливо бачити цю небезпеку нашого життя і дуже важливо бути завжди з Господом. Бажаємо, щоб Господь милостивий був у вашому житті, а небезпека завжди відходила від вас. Бажаємо вам міра, добра, любві вам, взаємопорозуміння, багато общайтеся, багато читайте, щоб ви були мудрі духовно, і тоді Господь буде завжди рядом з нами. Христос посреди нас.